Робочий тиждень добігає кінця, а отже саме час планувати свій відпочинок. Зустрічайте останній місяць зими, відвідуючи тільки найцікавіші міські івенти. Знімальна група «Інформбюро», як завжди, підготувала для вас добірку заходів, які відбудуться у ці вихідні. Запасайтеся попкорном. У кінотеатрах ви побачите такі новинки. Драматичну комедію «Зменшення» з Метом Деймоном у головній ролі. Бойовик канадського виробництва «Брейвен» – «Дикий». Пригодницьку стрічку «Той, що біжить лабіринтом, ліки від смерті». Фільм жахів «Астрал» – «Останній ключ». Біографічну драматичну комедію «Смерть Сталіна». Біографічний фільм «Велика гра». Сімейну стрічку «Джуманджі. Поклик джунглів». Та інше. 2 лютого в інформаційно-виставковому центрі «Бузок» о 17:00 відбудеться відкриття виставки «Назустріч коханню». Експозиція являє собою зібрання кращих дизайнів в різних техніках – вишивка бісером, стрічками і нитками. Вхід вільний. З 2 по 4 лютого у першій столиці проходитиме виставка ярмарок натуральних каменів і прикрас «Райдуга самоцвітів». Гості заходу зможуть побачити і придбати натуральні камені і мінерали, авторські прикраси, намисте, сережки, каблучки, а також насолодитися цікавим спілкуванням з кращими майстрами України. Все це за адресою площа Конституції, 28. У Харкові пройде спортивний турнір «Козацький двобій». 3 лютого у Палаці спорту «Локомотив» о 10 годині ранку відбудеться відкриття спортивного заходу для справжніх патріотів і поціновувачів цього національного виду спорту. Вхід на турнір вільний. Також цієї суботи у першій столиці пройде дитячий фестиваль роботів RoboFirst – більше, ніж роботи. У рамках заходу пройде регіональний чемпіонат First Lego League, під час якого 150 юних винахідників презентують свої роботи у галузі робототехніки та лего-моделі. Крім цього, усі відвідувачі заходу зможуть побувати в музеї грошей, побачити роботу 3D-принтера, взяти участь у майстер-класі зі створення роботів, позмагатися у лазерному бою і багато чого іншого. Захід проходитиме за адресою проспект Перемоги, 55, з 9 до 18:00. Вхід вільний. У Хнатоп 3 лютого відбудеться показ легендарної опери Жоржа Бізе «Кармен», а у неділю концерт у салоні «Маестро» та балет «Жизель». У Фельдман екопарк відзначить День байбака. 4 лютого у неділю американський байбак Філ і харківський байбак Тимко, а також інші провісники з тваринного світу розкажуть про прихід весни. Харків'яни зможуть побачити веселу виставу, присвячену цьому святу, взяти участь в ігрових програмах і майстер-класах, пограти в настільні ігри, прогулятися зимовим лісом і поспілкуватися з тваринами із зооколекції регіонального ландшафтного парку. 4 лютого о 14:00 у Харківському історичному музеї розповідатимуть про чайні традиції і чайний етикет. На музейному факультативі харків'яни зможуть дізнатися про особливості формування чайних традицій у Китаї, про мистецтво чайної церемонії Японії, секрети англійського чаювання. Усіх відвідувачів пригостять цим ароматним міцним напоєм. Ви ще встигнете на єдину в Україні виставку «Рослини хижаки і мешканці джунглів», яка наразі експонується у торговельно-розважальному центрі «Караван». Годування м'ясоїдних рослин проходить о 10, 15 і 18 годині щоденно. Це була добірка найцікавіших івентів найближчих вихідних. Плануйте свій відпочинок разом з командою «Інформбюро».